Військовий шлях бійця із позивним «Лемех» почався 11 років тому. Тоді його призвали на строкову службу. Після демобілізації хлопець вступив до вишу, але навчання довелося відкласти. У 2014-му «Лемех» одним із перших став на захист батьківщини. І вже з початку серпня виконував бойові завдання на Донеччині. На той момент я собі відповідав на це питання дуже просто. Це наша земля, це земля, в якій лежать мої предки. І що я залишу своїм майбутнім дітям? Я воював, щоб моя майбутня сім'я не жила рабами, а свободно мала право вибору на своїй землі. Разом із побратимами Лемех брав участь у дебальцевській операції. Кілька місяців поспіль хлопці тримали оборону Вуглегірська. Додому повернувся у 2015-му, потім ще кілька років служив за контрактом. За сміливість та відвагу Лемеха нагородили орденом за мужність. Знову стати до лав Збройних сил України довелося після 24 лютого. Його підрозділ тримав оборону на Донецькому напрямку. У серпні хлопця було поранено. У мене контузія, і наслідки контузії, закритий перелом, мене врятував кулемет. Він був позаду, і більшість уламків, яка мала прийти до мене, вона була зупинена кулеметом, а мене вдарило вибуховою хвилею і вже роздробило кістку. Лемех каже, 9 місяців повномасштабної війни відрізняються від того, що було в 2014-му. Зараз зовсім інша тактика. На війні навіть досвідченим воїнам буває страшно, зізнається Лемех. Втім, якщо приборкати свої емоції, страх почне працювати на вас. Перед тим, як іти на війну, перед тим, як потрапити в бойові дії, людина має відповісти собі самі на декілька питань. Саме для чого вона туди пішла? Що їй там треба робити? І постійно маючи собі на увазі відповіді на ці питання, задля чого вона там тримається, що вона робить, вона буде легше справлятися зі страхом. Зараз Лемех продовжує лікування, каже, коли зможе стати на службу, тепер вирішуватимуть медики. Після перемоги планує опанувати для себе новий фах та повернутися до мирного, звичайного життя. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».